Загалом від Черкаського району 46 різних транспортних засобів вирушили на передову. Долучились до цього процесу аграрії, підприємці, пересічні громадяни. Наразі вже 12 автомобіль передають саме працівники Смілянської міськради. Це дуже здорово, що напередодні новорічних свят, свята Різдва Христового, можемо зробити гарні, добрі справи, які ведуть нас до перемоги. Українці, ми сильні духом. Ми терплячі і неподолані. Того однозначно перемога за нами, бо за нами правда. Сьогодні з нами присутній військовослужбовець, якому ми передаємо цей 12-й автомобіль. Автомобіль буде слугувати на передовій, в найгарячіших точках. Хочеться побажати терпіння хлопцям і міцного здоров'я, і віри в перемогу. Ми віримо в вас. Ви знаєте, що ви наш сталевий щит, ви наші захисники, і перемога точно буде, бо такі браві козаки там її виборюють. Я вам щиро дякую. Дякую вам. Я від себе вкотре хочу подякувати колективу виконавчого комітету Смілянської міської ради за те, що ми продовжуємо таку традиційну вже, як стало, акцію по закупівлі автомобілів. Сьогодні мені вдвічі приємніше передати цей автомобіль нашому смілянину. Ми в зв'язку з безпекою називати не будемо прізвище, куди він буде направлятися, але ми знаємо, що хлопці виконують дійсно бойові завдання в самих гарячих точках. Ми передаємо все заради перемоги, тому я дякую вам за вашу службу, дякую за громадську позицію. Дякую всім, хто долучається до такої акції. Дякую за координацію обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Ми спільно, ми в тилу тут допомагаємо, будемо допомагати, ми обов'язково переможемо, якщо будемо триматися всі разом. Тому разом до перемоги, все буде Україна, слава Україні, звичайно, слава Збройним силам. Друзі, дякую. Велика подяка смілянам за ще одну автівку. Перед цим була надана автівка. Вона виконувала бойові завдання. Я сьогодні почитав, 27 поранених вона вивезла з самого нуля. Так що це вже та машина зробила дуже гарну справу. Ці люди опять стали в строй, опять захищають нашу батьківщину. Так що велика подяка всім смілянам, міській раді, ну всім. Користуючись нагодою, хочу подякувати не тільки виконавчому комітету Смілянської міської ради в особі міського голови Сергія Ананка, а ще й нашим волонтерам, бо поспілкувалися, є можливість, є потреба передати різноманітні продукти харчування, які будуть доречні саме в місцях виконання бойових задач. От, то я дякую нашим постійним волонтерам, всім, хто долучається, постійна підтримка, і ми можемо передати і допомогти людям, які цього потребують, нашим бійцям, нашим Збройним силам. Дякую всім і закликаю по можливості також не втрачати цього запалу і всім, хто може допомагати, допомагати тому, кому ви знаєте, потім мати зворотній зв'язок щодо цієї допомоги або відповідно на офіційні джерела Збройних сил України.